Попри літні канікули, штучне поле центрального міського стадіону не пустує. Окрім різноманітних спортивних заходів у червні, тут ще й впродовж літа відбуваються футбольні матчі. І 26 липня відбувся черговий футбольний поєдинок. А що ви тут робите? Навіщо ви ставите ворота? Щоб пограти в футбол. А що це буде? Тренування. Тренування? Так. Да. А як ви часто приходите на тренування з футболу? Ну, можемо раз, ну, 5 разів в тиждень, ну, як вийде. Ага. Як тренер каже. Да. А скільки вже займаєтеся футболом? 2 роки. 2 роки. Так. А сьогодні будуть якісь змагання між командами чи не будуть? Ну, ви не знаєте? Ось буде матч між старшими і молодшими. Так, а ви будете змагатися? Да. Чи ви сидите на полі, чи ви не граєте? А ми на заміні. Запасні? Так. Да. Так. Ми намагаємося щось довести команді і будемо чекати свій шанс. А що сьогодні за гра? Це змагання якісь чи що це? Ні, це товариська. Це товариська гра. Так. Зустрічаються дві команди. Все одно потрібно, щоб хтось вийшов переможцем? Ну, хтось вийде. Як ви думаєте, ваша команда здатна сьогодні вибороти перемогу? Так. А як ви готувалися до гри? Що ви робили? Лежали вдома, спали. І це все, так? Набиралися сили. Хороший віддих – це залог успіху. А ти що робив? Я нічого, там, готувався, тренувався. Футбольні поєдинки між міськими хлопчаками тривають в рамках змагань «Олімпійське літо». З 1 червня по 31 серпня на штучному полі нашого центрального стадіону проходить олімпійське літо. Це змагання з футболу, в яких беруть участь вуличні та дворові команди. Діти 2004 та 2007 років народження. За словами голови футбольного клубу «Юність Умань» Володимира Лейбовича, організувати турнір серед вуличних команд нескладно. Адже хлопці самі мають бажання пограти у футбол та позмагатись. Влітку 2019 року вдалося зібрати для чемпіонату 16 дворових команд. Я вже 43 роки працюю з дітьми і підростками. І основу я взяв, сам любив футбол, сам займався футболом. Футбол – самий масовий вид спорту. Зараз соревнування у нас проводяться, і як і завжди проводились, як ніде на Україні, особливо літом, олімпійське літо. Значить, ми проводимо соревнування серед вуличних дворових команд. У нас от зараз грають два возрасти. Перший етап ми пройшли, возраст 2003-2004 рік, 2005-2006 рік. По круговій системі, по 8 команд по кожному возрасту. Перший круг ми пройшли, а зараз от з 2 серпня буде другий круг, фінальний. Дякую за підтримку мера міста, спорткомітету, що нам допомагає, що нас забезпечує, що нам дають безплатно стадіон, що дають для награження ребят, победителей, грамоти, медалі, кубки. Ребята грають з удовольствием, кожен дитина грамота, і у нас ще є свої грамоти фірмені, ми зробили з фотографіями дітей. Діти грають з удовольствием. Навіть ми не думали проводити другого круга, а вони самі хотіли далі грати. Ми думали, от закінчити, наградити, а вони самі мають бажання грати. Вони грають по бажанню.